Це виборчий документ? Це значить, що це хтось із наших членів, знаючи про те, що це не такої підзвітності, взяв, повитирав руки, да й викинув. Можна от руки витирати протоколом. Справа в тому, що їх завжди дають більше, ніж... Я зрозумію. І можна витирати руки. Скажіть, будь ласка, а от я бачив, тут бачите, 14-й, тут якісь відомості вже до протоколів були внесені. Ну, як ви можете пояснити? Тобто протокол був не порожній, заздалегідь заповнений. Я так розумію, що це протокол про підрахунок голосів, правильно? Так. Для того, щоб не сидіти до ранку, ще слідуючи дня до вечора, значить, печатки нема, нічого нема. Я не вважаю це великою такою преступлення, як це українське. Злочином. За печатку несу повну відповідальність я, так? От. І в сумці вона була, я ще раз вам об'ясняю, тому що в сейфі він у нас маленький. Потрібно занести кількість людей, які взяли участь в голосуванні, потім розподілити відповідно результати голосування, але лише потім підписується протокол з усіма членами комісії і скріплюється печаткою. Це порушення є передбачене за нього передбачена кримінальна відповідальність. Перепрошую, як можна от руки витирати протоколом? Справа в тому, що їх завжди дають більше. Ніж, я зрозумію. І можна про підрахунок голосів виборців. Тобто вже хтось розписався. Виходить так, що можна... Так, і протокол. Дивіться. Ні, я вам задала питання, шановна, будь ласка. Пані голову, так. Я вам відповідаю на ваше питання. Так. Цей протокол, юридичної сили немає. Так. Але разом з тим, цей протокол заповнюється, коли закінчується голосування на виборчій дільниці і... Члени? Ні, вона не розгубилася, бо вона намагалася ногтем їх стукнути, щоб вони упали. А вам не здається дивно? Ви забули початку покласти там, де потрібно. Вона розгубилася, ви порвали при нас протокол. Вам це не здається дивно? Одну хвилину. Ні, не здається дивно. Тобто все нормально? Коли на людину нападає лавина, то вибачте мене, вона думає про своє спасіння.